вітаю вас. Головні події дня. Історії, що не лишать вас байдужими, це «Вікна». І сьогодні про таке. Дипломатичний конфуз. Дружина ізраїльського прем'єра під час візиту до Києва викинула хліб із сіллю, що їй подали нарушникові. За два тижні до школи, оскільки стане цьогоріч зібрати учня і як можна заощадити вікна на шкільному базарі. І картопля як делікатес. Чому за кілограм правлять аж 30 гривень? Про все це говоримо далі. Троє загиблих та дев'ятеро травмованих унаслідок ДТП на Черкащині. Там неподалік містечка Чорнобай, де Олано зіткнувся із маршруткою повною людей. Удар був такий потужний, що і легковик, і автобус вилетіли з дороги. Всі троє загиблих із Ланоса – це водій та двоє пасажирів. Ще одного в тяжкому стані доправили до лікарні. Там само і восьмеро пасажирів маршрутки. У всіх політравми – садна, перелами та забої. Хто винуватець ДТП, з'ясовує поліція за фактом смертельної аварії порушили карне провадження. Серед загиблих одна дитина і громадянка Австралії. В Одесі експерти ідентифікують тіла загиблих у моторошній суботній пожежі. Нині вже опізнані шестеро з дев'ятьох згорілих у одеському готелі. Троє постраждалих досі в реанімації. Більше про наслідки жахливої трагедії Анастасія Кожушко. Із опіками дихальних шляхів та отруєнням чадним газом у 10-й лікарні Одеси лишаються семеро людей. Щойно стан пацієнта поліпшується, його переводять із реанімації до профільного відділення. За три доби після займання інтенсивної терапії потребують троє пожильців, зокрема, неповнолітня дівчина. Состояння, да, улучшилося. Всіх пацієнтів состояння улучшилося. Вони продовжують отримувати все необхідне лікування. Кислородотерапію по показанням. Жахлива пожежа в готелі «Токіо Стар» почалася вночі проти суботи. Постраждалі розповіли, коли поширився запах горілого, була приблизно друга ночі. Лише дивом, майже 150 пожильців встигли вибігти на двір. Вночі дитина проснулася в туалет і так проснувся батько. Вийшли, побачили, що щось горить. І почали втікати, хто в чому був. Встигли забрати тільки телефон і гроші. Я вирвався в коридор, і стіна їдкого диму, тобто дихати практично було невозможно. На задержці дихання я просто по коридору прорвався к виходу. Вогонь рятувальники приборкували до 5-ї ранку. Коли впоралися, на згарищі знайшли тіла дев'ятьох людей. Одна жінка була біля входу, яку винесли працівники ДСНС. Вона теж померла. Три згоріли трупи були в номерах готелю, інші чотири в коридорі. Всі, які загинули попередньо від отруєння цим чадним угарним газом. Про пожежу повідомили запізно, нарікають рятувальники. Мовляв, на виклик вони домчали всього за 5 хвилин. Проте за цей час вогонь уже встиг сягнути другого поверху і навіть даху будівлі. Зазначений готель був переобладнаний з колишнього трамвайного депо. Складався з двох поверхів і налічував 270 кімнат, деякі з яких були навіть без вікон. Попередня причина займання – порушення вимог пожежної безпеки чи необережне поводження з вогнем гостей готелю. За іронією долі, перевірити приміщення на дотримання протипожежних правил мали минулого місяця. Та надзвичайників тоді навіть на поріг не пустили. Заплановано проведення в липні місяці поточного року перевірка вказаного готелю. Але наш представник Державної служби надзвичайної ситуації на перевірку не був допущений. Власника готелю Вадима Чорного правоохоронці затримали ще в суботу ввечері. Окрім згорілого, він володіє ще кількома пансіонатами. До одного з поміжних, дуже схожого за плануванням, журналісти навідалися з перевіркою. Всередині тут наче в мурашнику. Багато кімнат, переважно без вікон. Порушень не злічити, каже директор Союзу споживачів України. Огнетушитель просрочен на 10 лет. Это все легко возгорается. Может загореться просто от лампочки. И когда здесь начнется пожар, все, люди просто не выйдут. Пожарные выходы заблокированы, а температура будет расти. Хуже всего придется людям, которые на последних этажах. Им придется прыгать. Окрім розслідувати причини займання, правоохоронці вивчають, як саме приміщення колишнього трамвайного депо перейшло в приватні руки, та хто перевіряв, чи готовий цей об'єкт приймати відпочивальників. Тим часом триває експертиза тіл загиблих. Уже вдалося встановити імена шістьох серед дев'яти жертв трагедії. Серед них п'ятеро українців, два жителя Одещини, двоє киян і мешканець Дніпра. Серед них – дитина. Також у пожежі загинула громадянка Австралії. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ.
Власникові готелю «Токіо Стар» сьогодні вручили підозру Вадимові Чорному, інкримінують 270 статтю Кримінального кодексу. Це порушення вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людей. Якщо провину господаря доведуть, йому загрожуватиме за 8 років в'язниці. Відомо, що прокуратура вимагатиме арешту для підозрюваного на час слідства. Сьогодні впродовж дня справу мають призначити до розгляду в суді, аби обрати затриманому запобіжний захід. Історичний візит до Києва вперше за останні 20 років завітав прем'єр-міністр Ізраїлю. У Маріїнському палаці Беньямін Нетаньяху зустрівся із Володимиром Зеленським, де вони обговорили розширення угоди зони вільної торгівлі та її ратифікацію Ізраїлем, а також обмін досвідом у галузях оборони та новітніх технологій, зокрема створення спільних інноваційних центрів у Єрусалимі та Києві. Моя мета – Україна, яка є світовідомим брендом усього передового і синонімом інновацій та технологій. Наша земля дуже багата своїми науковцями та винахідниками. В усьому світі знають можливості українських айтішників. І ми будемо залучати досвід Ізраїлю. Ми обговорили можливість започаткування окремих офісів з розвитку цих галузей і, відповідно, в Єрусалимі та Києві. Я бачу великий потенціал для взаємовигідної співпраці у цих напрямках. Ви не були у нашій країні аж 20 років. Я щиро вірю, що ваш наступний візит до України відбудеться швидше. Я був тут востаннє 20 років тому і бачу зміни. І бачу ваше бажання пришвидшувати ці зміни. Отже, хочу скористатися цією можливістю. Запрошуємо наступного тижня. А якщо не наступного тижня, то дуже скоро. Зеленський також поскаржився Нетаньяху на труднощі, що їх зазнають українці, перетинаючи ізраїльський кордон, та наголосив на важливості визнання Ізраїлем Голодомору як акту геноциду українського народу. Візит триватиме 2 дні. Проте тепла зустріч двох лідерів не минула без конфузу. До України ізраїльський прем'єр прилетів у супроводі дружини. Подружжя біля трапа в аеропорту Бориспіль традиційно зустрічали дівчата в українському національному вбранні з хлібом сіллю. Сам Нетаньяху вломив шматочок, вмочив у сіллі, скуштував. Потім одломив ще один для дружини, однак вона той хліб викинула собі під ноги. Конфуз міг би лишитися непоміченим, якби кадри з ним не оприлюднили ізраїльські ЗМІ. Минула доба на Сході. Один український військовий загинув, 3 дістали поранення. Трагічний випадок стався через необережне поводження зі зброєю та набоями, повідомляють у штабі. А от внаслідок бойових дій, на щастя, втрат серед військових не маємо. І це, враховуючи, що режим припинення вогню минулої доби порушувала аж 13 разів. Бойовики гатили з БМП, гранатометів та стрілецької зброї. Уже сьогодні до обіду стало відомо про ще 4 обстріли та поранення одного бійця. Гучне затримання бойовика. Він захоплював адмінбудівлі в Слов'янську, націлював ворожу артилерію на українські позиції під Краматорськом, доправляв через російський кордон набої в окупований Донецьк. Сьогодні вранці на Запоріжжі під час спецоперації СБУ затримала колишнього бойовика на псевдо Череп. Протягом кількох останніх тижнів він переховувався в родичів переселенців, бо на окупованих територіях його оголосили в розшук самі терористи. Андрій Почтів розповість. Невеличке селище неподалік містечка Оріхів. Силовики удираються до приватного будинку. На підлозі до лілиць у кайданках 29-річний Олексій. Уперто вдає, не розуміє, що відбувається, та певнить, в лавах найманців, мовляв, не служив. Я не воював, я просто фотографувався в формі. А хто ті фото? Розрішали, от підходиш людям, от воєнний чоловік, підійшов до там. Автомат, да. Все остальное, десь да. Фотографироваться. Да. Натомість СБУці встановили, ще 2014-го цей чоловік узяв псевдочереп та найнявся до терористів. Разом із Гіркіним захоплював будівлі Слов'янську та був за навідника артилерії. Контррозвідники надали фрагмент аудіозапису його розмов, де Олексій хизується своєю військовою звитягою та розповідає, як возив набої з Росії до окупованого Донецька. Назад з Краматорська, коли нас взяли в кольцо, дають координати, вони б'ють. Вибили всіх.
і в окончанні осталось там укропу мало. Та згодом і на окупованій території в бойовика почала горіти земля під ногами. Тамтешні спецпризначенці заходилися шукати черепа, аби запроторити заграти. Тож молодик рушив на мирну територію. Чоловік скоїв особливо тяжкий злочин, а саме розбій, за який розшукувався так званими правоохоронними органами. Наприкінці червня він таємно приїхав на територію України, саме до Запорізької області, до своїх родичів. На Запоріжжі чоловік оселився в будинку матері, ба навіть найнявся на роботу. Сусіди, з якими він встиг потоваришувати, кажуть, і гадки не мали, що він служив у лавах бойовиків. Ми працювали в місті, да? Ну, такого, щоб особо щось, взагалі нічого не сказав. Був розговор, що Льоша був АТО, ну, він цього не казав сам. З якого боку? Взагалі нічого не казав. Щодо екс-бойовика порушене карне провадження за статтею «Створення терористичної організації». Чоловікові загрожує зо 15 років за ґратами. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ. Гіперлуп скасовується, даєш український шовковий шлях. Вікна надалі знайомлять вас із новими слугами народу. Сьогодні це Владислав Криклій. Він потенційний голова комітету інфраструктури і транспорту. Обіцяє, вже цього року запрацює відеофіксація порушень ПДР, а впродовж уже цієї каденції парламенту ми забудемо про кепські дороги, потяги і вокзали. Як це можливо? Плани реформаторів Зеленського слухала Олена Лунькова. 12-й номер у списку, у свої 33 встиг захистити кандидатську, побути радником міністра Авакова і провести реформу сервісних центрів МВС. Громадяни отримують такі прозорі зручні офіси на заміну кабінетної системи, там з дитячими куточками, з букросінгом. За рейтингом журналу НВ, саме реформа сервісних центрів минулого року визнана як одна з найбільших перемог України. Це він змінив МРЕО на прозорі офіси, які не тільки комфортні для клієнта, а й вигідні для країни. Адже відкривають їх не у власних приміщеннях, а у підприємців, які готові до співпраці. Завдяки нам у компанії, там, як вони зазначали, там зросла там кількість відвідувачів там, на 14-16% разом з цим доходи. А нам фактично знаходитись в такому приміщенні вигідніше, ніж там ми б утримували своє. Паралельно із цим Владислав займався впровадженням автоматичної фото-відеофіксації порушень ПДР і обіцяє цю справу довести вже до кінця цього року. Адже дотепер не вистачало саме законодавчих змін. Парламент і уряд має це завершити. Ну, там, ну, не переменшую, реально там 90% вже шляху пройшли. Саме за ці здобутки, каже, його і покликали до партії. Але у парламенті займатиметься іншим напрямком. Від правоохоронної діяльності вже трохи втомився, тому необхідно щось змінювати. Тепер він головний претендент на посаду голови комітету з питань транспорту та інфраструктури. Що буде з гіперлупом? Гіперлуп залишиться гіперлупом. Поки у нас великі ями на дорогах, немає доріг, поки у нас там не працює на центральній залізничній станції ескалатор нормально, а ми говоримо про гіперлуп, ну тоді краще вже взагалі телепортацію, якщо там ми говоримо про якісь мрії, давайте там телепорт запустимо. Його робоча група вже підготувала близько 20 законопроєктів, обіцяє, впродовж року ми побачимо зміни. Ми будемо ставати транспортним хабом, інфраструктурним там і таким новим шовковим шляхом. Тому а як це розкажіть план дій, так щоб ми стали новим шовковим шляхом? Всі напрямки розвивати, повна лібералізація, створення спеціальних фондів не тільки дорожнього, а морського, річного фонду, розвивати фонд авіації, щоб були захищені статті, щоб можна було інвестувати в ці сфери. Держава фактично має керувати, управляти тільки об'єктами стратегічної інфраструктури. Тобто там залізнодорожні колії, якщо ми говоримо, там дороги національного значення, то там деякі можна, як ми говоримо, вже в концесію передавати, там акваторії і там і простір авіаційний. Все решта можна, будь ласка, беріть. Хочете там, наприклад, залізничний вокзал наш центральний? От вам подобається, як їм управляють? Не дуже. Ну і мені не дуже подобається. Чому не віддати це концесіонеру? Надходження грошей будуть в бюджет. Бізнес сам себе красти не буде, тому що він вже не державними закупівлями займається, а він сам себе забезпечує. В результаті держава від цього виграє. Правильно? Правильно. Ну і так по кожному напрямку. Зараз короткі питання і бажано короткі відповіді. Який у вас останній запит в Google? От, серіал «Слуга народу». Ви дивились? Чесно скажу, не всі серії. І як вам? Цікаво. Продовжіть «Я люблю свою страну»? Не пам'ятаю, чесно. Владимир Олександрович розстроїться. Да. Ваш бюджет на місяць?
Бюджет на місяць, я думаю, що 1050 гривень десь приблизно. Може більше. Московський проспект, проспект Бандери – ваш варіант? Ну, вже проспект Бандери, я вже до цього звик. Що має статися, щоб ви пішли зі «Слуги народу»? Якщо ми побачимо, я побачу, що ми там будемо домовлятися з олігархами і знову ж таки буде продовжуватися та історія, яка вона існувала там всі 28 років незалежності, ну точно там бути ширмою і заради чого, там в мене такої мети немає. Я поточню, Коломойський олігарх? Він людина, яка була олігархом і яку фактично в останній час там колишня команда намагалася там загнати в кут. Остання книга, яка вас вразила? «Лібертаріанська перспектива». Сергій Башуков він написав, і мені власне от сподобалось, тому що там ліберали, лібертаріанці, тому що ми ж власна партія теж лібертаріанської ідеології. Одностатеві шлюби за чи проти? Одностатеві шлюби, ймовірніше, проти. А чого? Я взагалі ліберал, але поки що я вважаю, що суспільство не готове до такого. А ви готові? До одностатевих шлюбів? До сприйняття. Я традиційної орієнтації. Олена Лунькова, Володимир Коваленко та Ростислав Чомко. Програма «Вікна» СТБ. 2 тижні до школи. Цьогоріч 1 вересня припадає на неділю. Школи мають право самостійно обирати, коли відзначати святознань. І поки визначаються школи, батьки збираються на силі і збирають своїх дітей. В нашій редакції теж якому готуватися. Син Бориса і Наталки Сачалків вперше йде до школи. Тож вони втрьох цими вихідними влаштували шкільні закупи. І зараз поділяться секретами, як одягнути дитину, заощадивши кілька тисяч гривень. Привіт, я Гнат. І зараз виступлють мої батьки. Наш син Гнат цього року йде до 1 класу. Це величезна для нас відповідальність, як для батьків, а тому віднедавна ми також долучилися до цього марафону підготовки до 1 вересня. І зараз ми спробуємо порахувати, скільки буде коштувати в середньому зібрати до школи свого першокласника. Це шкільний ярмарок у Київському середмісті. Очі розбігаються, тому вибір ускладнюється. У мене є зошит. Один? А скільки треба ще? 100. Взуття, штани, ковтинка. Якого кольору подобається тобі? Сині, да? Ні, це! Да ні, ну це якісь хаки, ти ж не на війну їдеш, ти ж 1 вересня все-таки, в перший клас. Тоді це. Ну, якщо хороші брюки, то 1 700 гривень, а юбка 1 500 гривень. А сорочки, середня ціна на сорочки яка? 320-350. Увага! Це дорого. Згодом ми розповімо, як заощадити, а поки поринули в те, на чому заощадити не встигли. Я хочу цю жилетку. Да? Так? Будеш її з чим носити? З галстуком. А галстук є? В бабусі Олі. Жилетку ми теж проігнорували, бо нині, принаймні офіційно, шкільна форма скасована. І в нашому навчальному закладі не обов'язкова. Якщо костюми вимагають, це незаконно. Це правило зрозуміли вже продавці і почали міняти асортимент. Замість піджаків у нас більш такі спокійні кофти. Втім, як виявилося, це правило поки усвідомили не всі батьки. Школа вимагає – купують. Якщо ви з-поміж таких, готуйтеся збільшити бюджет на закупи. Ми плануємо витратити на костюм 1500 гривень. Дитина повинна з малих років звикати до ділового стилю. Ну, от такий, щоб строгий діловий стиль, щоб дитина привикав до порядку. Наступна витратна річ для першокласника – рюкзак. На ньому радять не дешевити, бо це дитячий хребет. Широкі лямки, ортопедична спинка. І важливо, аби подобався. Він отут повинен зручно лежати. Бо буває, що і коштує багато рюкзак і все, але от не лежить у дитині. Часто густо буває, що мама, тобі треба оцей, ти вже доросла, а вона стоїть і плаче. Загальний бюджет батьків, який тут скуповується, з нуля. У середньому 6 тисяч гривень. Ми на ринку взяли небагато, лише спортивний костюм. Да, це добре. Молодець і красивий. А ну поверніться. Подобається? Подобається? Все, давай, йди. Окей, добре, тоді купуємо. І трохи канцелярії. Дивись, Гнат, з машинками такі хочеш? Диви. Будеш з ведмедиком мандрівник? Так! Да. Трохи, бо пенал, ручки, олівці вже є. Щоправда, через це ми потім трохи пошкодували. Зекономити можна мінімум від 30% і навіть до 50%.
Це речниця торговельної онлайнової платформи. Саме через інтернет ми здебільшого і придбали речі. Після побачених цін і вибору на ринку відповідально заявляємо – онлайн дешевше. І тут ширший вибір. Магазин не мусить витрачатися на оренду, зарплатню консультантам. Це все впливає на ціну. Лілія запевняє, ще вигідніше – гуртові закупівлі. На цілий клас, ба навіть паралель придбати, наприклад, канцелярію. Звичайно, буде десь економія до 50%. Якщо купувати зошити вже для старшачків, так, такі товстенькі, то ти, якщо один купуєш в роздріб, то це десь близько 15 гривень. А якщо ти береш гуртом, так, то це можна, власне, по 7 гривень за штуку собі купити. Важливо, аби дитина сама брала участь у процесі вибору. Так радять психологи. Лучше сузить до каких-то вариантов, хотя бы несколько вариантов, предложить и говорить, смотри, мы можем купить вот либо это, ну максимум там какой-то третий вариант, давай что-то вот из этого. У ребенка все равно будет выбор, потому что ему этим пользоваться, это его должно вдохновлять, это должно там его радовать. Ще психологи радять морально готувати малюка до школи. Попередньо огляньте будівлю, поясніть дитині, що на неї чекає. Елементарно, що робити в класі, де переодягатися на фізкультуру, де туалет. А за кілька тижнів до 1 вересня слід починати переходити до шкільного режиму дня. Рано лягати, рано вставати. Отже, а тепер найголовніше питання матеріалу. Скільки на підготовку першокласника витратили ми? Сорочки, штанці, теніска, осінні светрики, спортивний костюм і торбинка для нього, взуття, рюкзак, зошити, пенали з канцелярією, кольоровий папір, фарби, ще олівці і течка на зошити. І ледь не забули про пасок. Загалом стало 4378 гривень. Якщо вірити статистиці, 4 тисячі гривень – це середня сума зібрати дитину до 1 вересня, якщо користуватися інтернетом. Борис Наталка та Гнат Сачалко, Артур Пудак, програма «Вікна». СТБ. Масштабна евакуація на Канарських островах. Там лісові пожежі вже наближаються до жителів. Люди стрімголов хапають найпотрібніше і вибігають зі своїх помешкань. Готелі в центрі острова Гран-Канарія вже зачинені. На боротьбу з пожежами спрямували 7 сотень вогнеборців, літаки та гвинтокрили. Але через спеку та сильні пориви вітру спинити вогонь не вдається вже другий тиждень. З Америки з любов'ю в Броварах на Київщині сьогодні свято врятувальників. Місяць зі Штатів до них прямувала нова сучасна машина. Вона має допомогти рятувати постраждалих у автотрощах. І подарували її американці саме Броварам не просто так. Чому, розповість Дмитро Литвиненко. Дошкільнята прийшли на екскурсію до пожежників і урвали джекпот. На додачу до машин діткам покажуть ще й американську мерку. Do you like fire trucks? Вам подобаються пожежні машини? Вікторія очолює містечко Такома, 250 тисяч людо. Дуже багато вихідців з України, тисяча мешканців перебралися до Штатів саме з Броварів. Діаспоряни захотіли побрататися з рідним українським містом, тому й приїхала мер з подарунком. Підходьте ближче, ближче. Це медична спеціальна машина. Якщо хтось захворів чи поранився, його забирають. І ця машина – подарунок вам від Америки. Гроші на машину збирали доброчинні організації в Такомі. Вона для парамедиків, тих, хто першими приїздить до місця катастрофи, дістає людей з автотрощ чи після обвалень будівель. Дітям про те не кажуть, натомість умикають за океанську сирену. Це головний пожежник Такоми, розповідає про основну відмінність між українськими та американськими рятувальниками. У нас міністерство і вертикаль. Що видали, ти йому працюєш. У них пожежна служба в кожній невеличкій громаді. І шеф місцевих вогнеборців сам вирішує, як захищати тих, від кого дістає платню – мешканців громади. Кожна громада має свої потреби. Десь є великі хмарочоси, тож потрібно обладнання для висотних робіт. Інші працюють там, де багато лісів та лісових пожеж. Це нормально, коли голова місцевого департаменту вирішує, чого він тут потребує для роботи, а не коли йому доправляють те, що вирішило міністерство. Нині в Україні триває
децентралізація, реформа, мета якої важливі рішення віддати на рівень громад разом із грошима на їхнє вирішення. На місцях мають відповідати абсолютно за всі ті події, які відбуваються. Це неважливо. Тут, ви розумієте, ми маємо змінити і менталітет громадян, що не завжди, наприклад, президент або прем'єр несе відповідальність за ту або іншу подію в місті. У такому кожен знає, він мусить піклуватися про себе і свого ближнього. Уряд не може зробити все, навіть як матиме всі гроші у світі і усю владу у світі, то не зможе подбати про все. Громада має про себе піклуватися, першою пропонувати рішення. Завдання уряду – допомагати, а не робити все за вас. Дмитро Литвиненко, Володимир Коваленко. Програма «Вікна», СТБ. Вбили через погане обслуговування. У Парижі відвідувач кафе застрелив офіціанта. Він розлютився через те, що йому задовго готували сендвіч. Бригада швидкої намагалася врятувати 28-річного офіціанта, втім поранення виявилося смертельним. Підозрюваний з місця злочину втік, нині його розшукує поліція. Картопля, як делікатес, ціни на неї цьогоріч б'ють рекорди. За кілограм на ринках, бува, правлять і 30 гривень. Господині гірко жартують, картопля вже новий делікатес. Звідки така ціна? Коли чекати на здешевшення? І до чого тут російські конкуренти? Дивіться. 22, 30, 21. Ціни на картоплю – це чи не найбільша лякалка для українців зараз на ринку. Особливо, коли ми починаємо згадувати, скільки коштував цей так званий другий хліб в цей період минулого року. Продавчиня Ганна, хоч і сама картоплю продає, визнає, цьогоріч вона насправді дорога. Минулого року продавали за скільки картоплю? Ну, я ж кажу… Була і 10, була і 6, була і 5. Згадуючи торішні ціни, покупчиня Галина невесело набирає цьогорічну бульбу по 30. Вздихаю. Каже, після такого стрибка ціни довелося переглянути свій раціон. Раніше ми кожен день майже я жарила, варила. Варена картошка була кожен день. Обов'язково. А зараз ні, два рази в неділю. Можна сказати, що і делікатес. На стихійному ринку картоплю з рук можна знайти дешевше. Але не набагато. 18-15, вона не врожай цього. І дуже вона дорога. Ой, дуже не врожай картопельки, не врожай. Ми вчора копали вдома, ну такого картопельку. В Міністерстві агрополітики твердять, несприятлива погода хоч і вплинула на цьогорічну ціну, та не лише вона. Посівні площі картоплі, вони трошки менші, ніж минулого року, і з кожним роком вони знижуються. В Асоціації виробників картоплі кажуть, через ціновий ажіотаж розпочали тур по найбільших господарствах і зрозуміли, що не все так погано. Дивіться, це ми на Волині під одним кущем, за нашою оцінкою, близько 2 кілограмів картоплі. А рекордно висока вартість на ринку, вважають виробники, утворилася через те, що ранній урожай картоплі через дощі забарився. Незвичайна ціна склалася тільки із-за того, що ми не можемо дати картоплю на ринок, бо затягнулося. Південь України зазвичай припиняє збирання картоплі в липні місяці, в середині липня. Але так склалося, що сьогодні вони ще збирають картоплю. Українські виробники обіцяють, за кілька тижнів, коли почнуть масово збирати врожай, картопля подешевшає. Та кажуть, саме зараз найгірше інше. Такою скрутною ситуацією на українському ринку вирішили скористатися російські виробники і через Білорусь завести в Україну свою картоплю, якою через прогалину в законодавстві належно не перевірятимуть. Російські ваговози, запевняють українські картопляники, вже заполонили кордон. Якщо після цього цінового ажіотажу домогосподарство розширять свої посадки на наступний рік під картоплею, вони візьмуть цю російську картоплю, білоруську, узбецьку, ташкентську, неперевірену абсолютно, насадять її в Україні. У нас з'явиться сила селена нових шкідників, бур'янів, хвороб. Після такого українським виробникам буде ще важче давати якісні і недорогі врожаї. Тому зараз вони просять лише захистити їх від російських конкурентів. А ціну на картоплю обіцяють стабілізувати. Ціна трошки буде дорожча, ніж у тому році, але десь 7-9 гривень за кілограм. В кінці вже серпня можна на таку ціну? Ну,
десь в початку вересня воно буде вже. Експерт з овочевої цінової політики каже, кінець серпня, початок вересня буде найсприятливішим часом для тих, хто картоплю запасає і на зиму. В серпень і початок вересня у нас буде найнижча ціна на картоплю цьогорічного врожаю. Далі вона піде вверх, тому що до картоплі буде додаватися вартість зберігання. І найвища ціна картоплі в нас буде десь на початку наступного року. Покупчиня Галина на ринку тим часом зважує свій дорогий картопляний делікатес. 42 гривні, кіло 400. І підсумовує, після таких покупок хіба заспокійливе пити. Не можу підібрати слова. Що буде зимою, страшно подумати. А без картошки нічого. Основне блюдо на столі – хліб, картошка. Наталка Зачалко, Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» СТБ. Наразі це все. Дякую, що ви були з вікнами. Побачимося о 22:00.